Панорама фестивалю розрахована на 2,5 години. Участь беруть близько 40 учасників, які виконують пісні як авторські, так і загальновідомі, та читають вірші про місто Миколаїв. Участь лучших колективів нашого міста Миколаєва. Беруть участь кращі колективи нашого міста Миколаєва. І ромський народний ансамбль «Бахтале», і виступають лауреати конкурсів та заслужений артист України Олександр Сичов, заслужений діяч мистецтв України Олег Кедис, заслужений працівник культури України поет В'ячеслав Качурин, співає Аркадій Суров, співає Юрій Соколов, ну і інші учасники. Олександр Сичов – заслужений артист України. В зимовому фестивалі участь бере вперше. Ділиться враженнями. Якщо влітку вже розігріватися там не потрібно, рок-колективи такі довго збирає, то взимку тут підігріває оцей настрій і отакі ритми, як зараз звучать. На фестивалі Олександр Сичов виконав 2 пісні – «Соборна вулиця» та «Чарівні україночки». Світлана Полякова послухати пісні старого яхт-клубу приходить кожен рік. Сьогодні на заході з колежанками. Я гарно танцювала і всім помахала, україночка. Марина Степляєва на захід прийшла вперше. Говорить, любить свята та танцювати. Мені подобається. Дуже добре. Такий святковий, що я танцюю до упаду. Стрес знімаю. З дому прийшла і стрес знімаю. Ось так. В'ячеслав Качурін участь у фестивалі бере з дня його заснування. Читає авторські вірші. На заході читав про двірничку тьотю Соню. Но она с незапамятных пор в образцовом содержит порядки оба наших подъезда и двор. А на стенде в 17-м ЖЭКе тетя Соня снята молодой, в сапогах у походной аптеки и в пилотке с гвардейской звездой. Все на ней аккуратно и ровно. Жаль, не знает никто из жильцов, что уборщица Софья Петровна із огня виносила бойців. Один поет сказав, людей нецікавих в цьому світі немає, їх долі як історії планет. І дійсно, історія життя цієї жінки гідна того, щоб написати про неї цілу книгу. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.